і знати імена всіх твоїх м'яких ігрушок. У неї є дисконтні карти усіх магазинів. Вона заробляє менше, але при цьому завжди може дати борг. Вона як старша сестра, тільки її речі виносити за власним бажанням. З Туреччини вона вам привозить у подарунок шубу, а не магнітик. Найкращі подруги можна довідати свої таємниці і дізнатися сокровенні таємниці інших. Після 6 годин вечора вона з'їдає всю твою їжу. Добре, я зрозуміла. Ой, здається, в мене телефон дзвонить, я напевно піду. Здається, пішла. Ось і добре, а то ми знаємо це, найкращі подруги. То кофту не віддала, то борг не повернула. Весна – найкраща, найгарніша, найромантичніша пора року. А перше весняне свято – свято милих, чарівних, ніжних, тендітних жінок, яким чоловіки в усі часи співали або присвячували серенади. Пісня «А ми удвох». Зібрати квіти для коханої, то щоб вклонитися матері жінці. Користуючись нагодою, ми вітаємо всіх матерів,
хто знаходиться сьогодні у цьому залі зі святом весни, зі святом жіноцтва, з 8 березня. Спасибі за ваше велике терпіння, вашу любов, ніжні руки та чуйні серця. І нагородою нехай вам буде справжня любов ваших синів та дочок на все життя. Зі святом! Пісня «Мамина калина». Бо золоті вас на руки, душа золота.
Цей день несе у світ ніжність та красу. Без жінок не було б стільки світла, любові і тепла. Нехай ніколи не уминає нас турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для творчих успіхів і життєвих перемог. А чоловіки повинні робити все, аби ми почувалися щасливими. У кожної дівчини є свій ідеал чоловіка, але не завжди цей ідеал відповідає дійсності. І так, уявіть собі ситуацію, на 8 березня хлопець покидає, надумав кинути дівчину. І на вашу честь звучить наступна пісня. Пісня «Перше почуття». Дякую.
сяють перші квіти, зігріті теплом сонячного проміння. Мрійливо співають пташки, прийшла весна, а разом з нею Міжнародний жіночий день. Свято половини людства, а ще якої половини? Найчарівніша, наймилішої, найзагадковішої, найпрекраснішої, доброї, милої, ніжної, турботливої, одним словом жінок. Але нерідко кожен з вас був випадком такої ситуації. Дівчина за кермом говорить по телефону, а в другій руці туш. І уявіть собі таку ситуацію. Дівчина збила мента. Боже, я збила мента! Боже, я збила людину! Мати рідно, що робити? Так, Вася, соберись. Ти нормальна дівчина, все? Так, ага, телефон був. Треба зробити селфі, закинути на Фейсбук. Це жест, дивитись всім. До кінця я збила мента. Так, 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 дядьку. Вставайте, дядьку. Вставайте. Вставайте, дядьку, я вже знаю. Тривайте, дядьку. Вставайте. Мало, мало. Вставайте. Так, що залишилось? 200 гривень, що залишилось? 200 гривень, 200 гривень, що залишилось? Ну, я їхала. Так. Бачу, вам погано, вирішила зупинитися, дати вам води з радіатора. А чому я тримала вам? Я перед тим ще оленя збила. Якого оленя? Маленького такого, тощо. Так, давайте все по порядку. Що тут сталося? Ну все було як завжди. Так. Я їду за кермом. Одною рукою говорю по телефону, другий крашу туш. І тут мені туш попадає в око. А ти знаєш, що таке туш в око попадає? Це темнота. Це жест. Це квадрат Малевича, ти розумієш? А мені ще як назло помада з рук падає. Ну я прилажу назад, потяг знайти ті салфетки, шукаю сумку. А там в тій сумці чорт ногу зломить. Ну, я знайшла ту сумку, хочу дістати салфетки, і тут бац! Ви мені в лобове стекло стукаєте. Як стукаєте? Один раз, але дуже сильно. Так, виходить, що ви мене збили? Ні, то ви мене збили. Я ж салфетки не знайшла. Жіночко, ви розумієте, що у мене на радарі 150 км? 150 км? Так, чекайте, чекайте! Ви чекайте, то при чому тут 150 км? Розумієте, ви на шаленій швидкості збили працівника ДАІ! Та якби я не був тверезий, я би давно вже вмер! Ти не знаєш, чому я зараз подзвоню? Кому? Почекай, почекай! Позвони, кому хочу, не знаю, кому хочу. Почекай, Алло, чуєш, я тут мента збила. Дякую. Говориш, не? Алло! Так, все зрозуміло, треба купити хліб, сіль, курячі яйця, не забути. Боже мать, треба зайти до баби Праски, взяти горілки і трохи закваски. Ти взяла номер від моєї жінки! Її чоловік рішав мені права. Так, значить є, щоб я більше в цьому житті на українських дорогах не бачив. Можна? Можна? Дякую! Що за день сьогодні везе? Куди? Куди їдеш? Не рушаєш! Усі часи жінки народжували в чоловіків бажання зробити щось надзвичайне, неймовірне, ризикнути життям заради дами серця, запеклі битви, хрестові походи і вірші на честь прекрасної дами, важкі обладунки, вишукані манери, витончений смак, веселі банкети, мисливські забави, прагнення до високих ідеалів. Всі ці, здавалося б, непоєднувані якості таємничим чином з'єднуються в одному понятті – лицар.
Ну, а я, напевно, думаю, жінки все ж віддають перевагу живого чоловіка, а не мертвого лицаря. Але, напевно, сучасні чоловіки не поступляються серед віччям лицарям чи свято, чи в будий день. Але все ж головна прикраса свята – це, звичайно, сяючі очі та посмішки прекрасних жінок. А особливо, коли вони щасливі, і тим щастям хочеться поділитися з другом. А як багато можна досягнути жінка, завдяки її чарівності, кмітливості, хитрості, завдяки своєму розуму? І ми зараз ще раз в цьому переконаємось. Пісня «Не спить кохання». Але й говориться, що в усі часи та епохи оспівувалась краса жінки, бо саме вона дарує життя і любов, ніжність та домашній затишок. Один мудрець говорив:
Бог зробив жінку не з голови чоловіка, щоб він наказував, і не з його ніг, щоб вона була його рабою, а із ребра, щоб вона була поруч з його серцем. Жінка завжди є музою для чоловіка. Біла мене мати березовим прутом. Уряд! О! Нині дома я сам. Нині собі вип'ю, я собі вип'ю, я 100 грам. Нині, як жінки дома не буде, як ясне сонечко зайде, вип'ю 100 грам. Вася! Почекай, я теж йду, зараз моя прийдеш. Чекай тут! Ні, ну ви бачили, га? Ну такого ще не було. Та це не може бути. Людоньки, мій Степан. Та ні, та не може бути, та не віру. Штани постирав? То це і що, на старий зліт страх потеряв? Може заслав? Степане! Степане, і де ж він подівся? Ану гляну. О, так і є. Правильно, по плентам до бару. Ото харцизята. А що не на що мучив, га? Людоньки. А це що таке? Тю, сказився. І коли на старості літ, та якби мав казитися, то хай би за молоду. Може, з ним би і не звітувала, поки гарною була. Е, нічого не понімаю. Борщ? Диви, що це з ним? А про бар не забув, от щоб йому ще й туди дорогу відшибло. Ой, треба попробувати, що він там наварив. Ні, а борщ добрий. Чи це, може, думає, отравить? То це ніщо... Ото харцизяка! Та побий його лиха година, аж та не наш чому мочив. Хай но з'явиться, а я поки поїм. Чу, він, ну все вже бачила, але щоб вінники самі по хаті ходили, ніколи. Або ж добрий, коли до нього ще сметанки, треба з молока вершки зібрати. Та побий мене нечиста сила, сметану зібрав. То це він що, на старий слід газет не читався, чи якої пам'яті? О, суне, підожди, підожди, я голубчику, поки я ще жива. Де був? У барі? Ого! Гроші всі протренькав. Та ти ж на харцизяку кожен божий день. Ти знову на пиво ходив? Дихни! Чи може ще й вона собі цмолу, га? Люся! Мовчи, сама знаю. Та я б отой вар. Що? Купляв в барі. Що купляв? Що купляв? Наче я не знаю. З 8 березня. Сонечко, я тебе люблю. Пробач мене за ті всі руки муки. 20 років терпіла тебе. Ну, йдемо? Йдемо. Йдемо. Сьогодні ми вшановуємо жінку, найчарівніше творіння на землі. Адже саме завдяки їй світ наповнюється любов'ю, добром та надією. Жінка – це 8 диво світу. Муза, яка протягом віків надихає чоловіків на звитяжні вчинки. Пісня «Ой, у вишневому саду». Вишневому саду.
сіграє все, весна йде, красу несе, а ті красі. Вашу доброту, за щирість і ласку. Вже багато століть мудріші голови людства намагалися розв'язати і пояснити велике загадку. Почуття, любов до жінки. Поетами всіх часів і народів написано десятки тисяч ліричних рядків, присвячених жінці. До вашої уваги вірш про кохання і весну виконує молодий починаючий поет Дрозд Артур. На дворі сонце проміння пускає. Бруньки зелені на деревах лізуть знов. Це весна на землю наступає, і чудесний стелить свій покров. Розцвітають перші квіти в лісі, навкруги чарівно оживає вся земля. Все таке для серця гарне, миле, на дворі стоїть уже весна. Своїм цвітом і своїми кольорами людські душі вона захоплює в полон. Красу її ні з чим не порівняти, весняний магічний поворот. А знаєте, бувають такі люди, яким ти хочеш віддати все. Для них ти свою душу можеш віддати назавжди. Ти йдеш, сміхаєшся до нього, а він лише тобі привіт. Та ні, не того хочу я собі. А він такий високий, чорноокий,
Ну так вже хочеться із ним прожити, все віддати для нього, а він не хоче навіть бачити тебе. Буває невзаємна та любов, ти для людини як найкраще хочеш, а от воно наоборот тобі того, що ти не хочеш. Не будемо ми їх судити, бо там на небі буде страшний суд. Можливо, там він зрозуміє, що для тебе означав його привіт. Тож у цей предсвятковий день хочеться побажати вам, шановні жінки, не втрачати зовнішньої краси, а в душі завжди нехай звучить українська пісня, відлунюючи своєю загадковою чарівністю. Чоловіки, згадаємо той день, коли Господь не знав спочинку. Той день, коли вперше в житті жінку створив він для кохання і пісень. Тож згадаємо іще раз про це легенду. Після того, як Бог створив чоловіка, той заявив йому про свою нудьгу. Бог замислився, що зробити жінку, адже весь матеріал витратив на чоловіка. Після коротких роздумів став змішувати кілька яскравих променів сонця, чарівні фарби зорі, задумливий смуток місяця, красу лебедя, грайливість кошеняти, граціозність газелі, ласкаве тепло хутра, притягальну силу магніту. А потім додав туди ще холодного мерехтіння зірок, від'їдливості мухи, впертості осла, заж акули, ревності тигриці, мисливості пантери, кровожерливості п'явки, отруйності змії, дурману опію, безпощадності стихії. Ось такою Бог передав жінку, чоловіку. При цьому повідомив: бери її такою і не намагайся переробити. Зазнавай щастя та терпи муки до самої смерті. Сценка одного разу під Таурово, перша серія. Тернопільська область, село Таурів, земля, яка нагородила Україну Тарасом Григоровичем Шевченком і наказала Андрієм Данилком Вірка Сердючка. Тільки тут перед тим, як з'їсти пиріг, його мачають 6 разів сметану. І не дивно, оскільки у всі часи в Таурові жили такі непередбачувані люди. Увага, Вікуся, таурівська дівка, файна така, як пампушка начинка. Артурчик такий собі добрий овоч, Вікуся його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, в кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли ліда, його не хвилює. Якщо ти думаєш, дай нам знак. Якщо ти чуєш нас, дай нам знак. Віка, що в нас їсти? Я Артурчик прийшов. Віка! Бач! А ви що тут якийсь романтизм встроїли? Чи я знову про якусь дату забув? Та який романтизм, просто сьогодні повний місяць і 8 вересня. І ми вирішили спробувати викликати духів і поспілкуватися з ними. А, тоді як хочете поспілкуватися з духами, вам потрібно йти в нашу військову частину.
Вони там на згущенку злітаються. Дуже смішно. Тобто ти хочеш сказати, що ніяких духів домових не існує? Ага. І чупакабра теж вілка? Ні. От чупакабра – це реальність. Ти ще просиш її мамою називати. А тут чекай, ти смієшся, аж до нас кожного вечора вікно якісь очистка такі заглядають. Та то участковий. Йому треба план робити, а я поводу не даю. Ге? Що? Нафіг суй злочин? Ге-ге-ге! Чик, я ж не поняла. А з яких ти тепер до мене такі сміливі стала? А я завжди такий був. Ой, я думаю, що ви смішено. Ото розсмішено. Ти думаєш, що я не знаю, що коли мене нема вдома, ти лягаєш спати з вимкненим світлом? А, та то я від сусіда бросив світло. Ну, і хочу, щоб йому намотало. Киця бабина. Ой, ну на все в тебе є відмовка. Ну на все відмовка. Ну що, не віриш? Не вірю. Не вірите? Не віримо. А от я вам докажу. Я докажу, що я мужик. Сьогодні свято. Я вам докажу. Докажи, докажи. Ходи сюди. Я зможу одну ніч переночувати он в тій покинутій хаті на краю села. Тобто ти хочеш сказати, що ти переночуєш он у тій покинутій хаті на краю села? Так. Не вірите чи що? Ні. Ну я вам докажу. Ну, з Богом. Якщо ти чуєш нас, зараз знай. Нарешті! Розвідкотник за приводами. Я біля церкви гримав в двері, просив, щоб пустили. Артурчик, що з вас сталося? Артурчик, що ти робиш? Уїжджати нам всього села треба. Уїжджати. Так, ніхто звідси нікуди не їде. На, Артурчик, заспокойся. У нас є свячена вода. Ну так, тобто шийно була. Ну ти її видав, не коротше. Ну коротше, ти була права. За мною щось таке велике, страшне. Ось таким вовчима гналося. Та ні, то я за тобою на Бога приїхав. Я що, його перестрепнув? Ні, ти його проламав. Так, розкажи, що тут сталося. Коротше, вийшов я в ту темну хату. Там так страшно. І хтось як на піаніно заграє. Я таки зразу відео не подав. Ну, але бачу, хтось спускається по лісниці, якийсь силует у весільному платі. Фонарь. І таким нежіночим голосом. Хто тут? А ти що? А я що? Я в нього фонариком бросив тікати і вже опинився прямо біля церкви. Боже. Ну я вам кажу, тут капець. Сонко чи буде? Я був на другому поверсі, дід стало так від служби. Я вирішив трошки порати на піаніно. Чую, відкриваються двері. Я спускаюся і кажу, хто тут? А воно мене фонариком трясне. Я відкрила, воно в двері, коротше, сходить. Кумер, а що ви там робили так одягнучи? А, та то мені жінка дочевірила з дому, а так голови, що лише? Ну, не приятно, ви як завжди. Кумер, а що ви в білому ході? Тому що мій кум придурок. Ну, не давайте.
Вітаємо вас зі святом весни, святом кохання і світлих надій. Нехай весна обдарує вас крихітними чарівними дзвониками променів і жовтими грудочками мімози. Нехай сонячний промінь увійде до вашої оселі. Крутіть цього дня усі небосхилу. Ми хочемо побажати всім вам любові, у ній сила людини. Пам'ятайте, життя прекрасне, бо воно саме в тобі вже є дивним. Щастя вам, усмішок! Солодкого стану душі! Добробуту вам у кожну сім'ю, кожну оселю. Пісня, а ми бажаємо вам добра.